перші роки незалежної України. На фоні рекордних урожаїв в колективних сільськогосподарських підприємствах Семенівського району традиційно підводяться підсумки. Проводяться сільські свята для місцевих трудівників. Голова правління КСП «Комунар» села Новоселиця Валерій Яненко у день святкування Дня села 16 жовтня 1994 року вирішив односельцям зробити несподіваний на той час подарунок. Запросив на свято танцювальний колектив Полтавської філармонії і популярну на той час співачку Раїсу Панасівну Кириченко. Таке рішення голови місцевого колгоспу мало неоднозначну реакцію громадськості. Одні вважали це позитивом, інші навпаки – непомірною розтратою, адже такий захід обходився комунару в немалі гроші. А в селі то тут, то там не вистачало коштів на фінансування і на дороги, і на опалення, і на благоустрій. Голова правління сусіднього колективного господарства Микола Титаренко спочатку теж мав намір запросити Раїсу Кириченко в Оболонь. Але врахувавши позицію районного керівництва, передумав. Голова районної державної адміністрації Микола Іващенко, який сам родом з Новоселиці, мав свою позицію. Він був переконаний, що співачка такого рівня, як Раїса Кириченко, повинна виступати на районній сцені, а не в рядовому селі. Але районний керівник не міг вплинути на позицію Валерія Яненка, тому в кінці кінців приїхав у рідне село разом з представниками служб та громадських організацій. У освітленні заходу приймала участь районна газета та регіональна телекомпанія «Оля», яка через декілька днів показала на всю Полтавську область фрагменти концерту в щотижневику «Семенівський час». Добрий вечір! Вітаємо всіх вас, любі друзі, у нашій програмі «В межиріччі Сули і Хорулу». Ми щиро вдячні всім вам, що ви залишили свої домашні справи і зараз знаходитеся біля телеекранів, щоб подивитися нашу програму. Валерію Миколайовичу Яненко. Скажіть нам, голова, чого ви тягли, що встигли зробити і чого не зробили? Щиро і сердечно вітаю вас на нашій новоселянській землі. 50 років, як наша земля зітхнула від ярма фашистських загарбників. Сьогодні ми, нащадки тих, хто захистив і відстояв незалежність батьківщини, знаємо, пам'ятаємо і будемо у вічному боргу перед вами, дорогі ветерани. Спасибі вам, зичу вам міцного здоров'я та довгих років життя. За цей час разом з вами ми продовжуємо обробляти та доглядати нашу рідну землю, вирощувати на ній хліб. А про те, що наша земля добра і на ній живуть щирі, працюють люди, говорять їхні діла. Адже на протязі останніх років врожайність зернових складає майже по 40 центнерів з гектара. Маємо хліб, маємо й до хліба. А вірніше, Миколі Іващенко, його голові, тут його родовід, і за нього ми раді, що він любить країну і є сином землі. 8 жовтня цього року український народ відзначив велике і радісне свято 50-річчя визволення України від німецько-фашистських загарбників. Ми схиляємося перед подвигом, здійсненим фронтовиками і тими, хто самовіддано і беззавітно працював у важкі роки в тилу, кував перемогу на фабриках і заводах, у колгоспах і наукових лабораторіях. Пам'ятають старожили і першого голову Ревкому Максима Гнатовича Колотія. Громив банди Денікіна, білогвардійців і Врангеля Дмитро Кузьмич Киричок. Першим комсомольцем на селі став Павло Колотуха. Як не задати сьогодні і організаторів колгоспу Новоселиці, братів Коменків, Михайлюту, Гаркушу, Киричка та його першого голову Рака. Галина Михайлівна Кріт та Галина Андріївна Киричок ще в 1935 році виростили по 512 центрів цукрових буряків. Учасником виставки досягнень народного господарства в Москві в 1939 році була вівцеферма Новоселицького колгоспу.
Від щирого серця бажаю всім вам, дорогі земляки, вашим рідним і близьким здоров'я, щастя, оптимізму та життєвої наснаги, міцної віри у краще майбутнє для себе та України. Спасибі! Шановні ветерани, шановні присутні, дозвольте вас поздоровити з цим святом, святом села, 50-та річниця визволення України від німецько-фашистських загарбників. І на пам'ять об этом святі, і в честь 50-річчя визволення України від німецько-фашистських загарбників, дозвольте вам вручити оці пам'ятні знаки, які нагадують вам о том, що ви приймали участь в цій нелегкій битві. Дозвольте поздоровити ще раз всіх ветеранів, всіх присутніх із цим святом і вручити оці знаки. Колотій Николай Іванович. Мікрофона нема, Сергій Васильович, оголосить. Здоров'я, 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 мікрофон працює. Николай Степанович, поздравляю вас, вітаю. Спасибо, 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 нас не забували. Із відповіддю від ветеранів, учасників Великої Вітчизняної війни, надається учасниці Великої Вітчизняної війни фельдшеру Олександрі Степанівні Івашченко. Чи Іщенко? Івашченко. Вас всіх поздоровити з цим святом, побажати вам міцного здоров'я, благополуччя і довголіття. Село і люди! Люди – найцінніше багатство. В нашому селі багато династій, свої звичаї, традиції і обряди. Гордимося ми своїми людьми. Бо як червили ми,
берегиню Полтавського краю, Чураївну сучасну, ще так її звуть, Кереченка Раїсу, все кожен її у нас знає, артистку народну, хай буде їй світлою путь. О, рода наш красний, о, рода прекрасний, на святі її привітайте! Дружною родиною, рушником скалиною, дружно її привітайте! Шановний пане сина, від щиро серця вітаю вас на нашій землі. Ми майже земляки, ми майже з вами не будемо. Шановна Раїса Панасівна, щиро і сердечно вітаю вас на нашій полтавській землі у нашому районі. Ми, мабуть, з вами і земляки, рядом родилися наші люди, рядом живуть. Тому бажаю вам всього доброго і ще 100 років прославляти своїм талантом і звеличати нашу полтавську землю і радувати наших усіх українських і не тільки українських людей. Спасибі вам! Ви молоді, але й тоді.
Валерію Миколаєвичу, сьогодні день народження. Я вас сердечно вітаю, Валерій Миколаївич. Петрівна, спасибо. Я вам бажаю щастя. Нічого, трошки скоріше. Бачите, нічого. Я вам скажу так. Лучше позже, я кажу, лучше раніше ніколи. Дякую. Я вам тільки не одна маска. Добре. Я вас сердечно хочу привітати і побажати всього самого найкращого. Дякувати всі колективи художньої самодіяльності, які сьогодні приймали участь тут, побажати їм доброго здоров'я, щастя і благополуччя. А нам, нашим рідним людям, треба сходитися, мабуть, частіше на такі міроприємства, бо за роботою ми другий раз забуваємо за це. Але видно, що сьогодні люди в настрої, гарні, красиві, щасливі. І нам іще раз дякую всім за те, що вони нам зробили з нашою помічю хороший день відпочинку. Стоп,
Після завершення концертної програми організатори свята запросили всіх учасників дійства до щедрого столу. Новоселяни мали унікальну можливість поспілкуватися безпосередньо з полтавськими артистами і особисто з Раїсою Кириченко. Застілля артистів і простих людей за годину перетілилося в концерт після концерту. День села Новоселиця 16 жовтня 1994 року став справді особливим, адже в майбутньому в село артисти такого рівня не приїжджали. І подарунок голови правління місцевого КСП Валерія Яненка став справді пам'ятним на роки. Я їду з вами. Ми так коли поговоримо. Будьте до України.